Доба Української революції 1917-21 років і до сьогодні має чимало загадок, стверджують науковці та історики. Вже не першу свою роботу тій добі присвячує відомий історик та науковець Віктор Ревегук. Цього разу кандидат історичних наук презентує загалом погляд на революційні події з точки зору селянства Полтавщини. Увага саме до нього вважає цілком виправдана, адже саме серед селян, говорить автор, було найбільше охочих захистити свою землю. Основне це село хотіло, що землі і волі. Землі і волі. Землі собі, волі собі, але земля і воля, воля України ще. Саме головне було, тому що вони були, ну, я, в мене таке враження, що селяни тоді були більшими патріотами України, ніж зараз. Презентацію книги вирішили провести у стінах обласної бібліотеки. Працівники останньої впевнені, такі зустрічі надзвичайно корисні читачеві. Тож на презентацію запросили школярів, майбутніх педагогів та істориків, а ще усіх, кому цікава історія рідного краю. Віктор Якович Ревегук – це особа знана на Полтавщині і, в принципі, можна сказати, що і по всій Україні, тому що це досить відомий історик, і його не треба аудиторії, мені так здається, що його не треба представляти аудиторії. І люди саме прийшли послухати його і саме на презентацію його книги. Більшість студентів, присутніх на заході, вже знайомі з працями автора. Важливість подібних презентацій гості бачать у можливості краще пізнати історичні події не у загальнодержавному контексті, а у рідному місті. Звісно, хотілося б дізнатися багато чого нового, так як в нашій історії багато білих плям. Зокрема, і в історії революції української на території Полтавщини. Ми вивчаємо історію революції на території України тільки в контексті загальнодержавному, а в територіальному ми досить слабо знаємо навіть про свій край. Працю вченого найближчим часом можна буде побачити і ознайомитися у читальнях Полтавщини.